Роботу ніхто не відміняв і працюємо в штатному режимі. Це кращі слова, які може сьогодні сказати керівник будь-якого підприємства на Донеччині. Саме так починає розмову з нами і директор Мирноградського водоканалу Ігор Лапчинський. Підприємство, на роботу якого багато нарікань, але працює воно з мінімальним фінансуванням в місті, наближеному до лінії фронту. З кожним годом все ускладняється ситуація взагалі по магістральним трубопроводам, много було утечок. Вот. І з цими морозами почали опять же возвращаемся к чугунним трубопроводам, которые лопались. Вот. Ну, стараемся на сьогоднішній день проводити капітальні види робот. Да, тяжело, да, мерзлота. Ну, по крайней мере, люди набираються терпіння і ми міняємо все-таки аварійні участки. В Мирноградському водоканалі дві аварійні бригади, що працюють на водопровідних та каналізаційних мережах. Вони зараз ведуть капітальні роботи на чотирьох напрямках. Ось інформація про один з них. Это от стадиона до поворота до вулиці Курська. Зараз вложено порядка 200 метрів труби магістральної. І зараз проводимо роботи по переподключенню п'яти вулиць. Тому задача стоїть до кінця тижня, ми це закінчимо. Нещодавно ми показували, яка ситуація з поривами в 8-му селищі. Сьогодні керівник підприємства запевняє, що роботи і там, і на інших проблемних ділянках проводяться. Уже вложено порядка 160 метрів поглинних. Вот. Ну, вчора запустили все. 8-й поселок, і там ми будемо дивитися, що де які утечки у нас. Третій об'єкт – це чугунні трубопроводи. Зараз по вулиці Толбухіна закінчуємо роботи. Закінчуємо роботи по вулиці Горній 5-7. І сьогодні задача стоїть там технічний 13. Залишився вдома один, не підключений к воді. Там теж проведемо сьогодні заміну і водоснабження у них буде встановлено. На всіх зазначених ділянках встановлюють пластикові труби, що, на думку керівника, суттєво знизить аварійність мирноградських мереж. Ще одна постійна скарга від мешканців вулиці Челюскіна. По вулиці Челюскіна навіть предусмотрено, дай Бог, в цьому році все-таки окаже допомогу, либо це гуманітарний отец організації, все-таки на заміну там стоїть вопрос 1,7 кілометра з великого діаметра на менший. Вот. Ну, совместними усиллями, звісно, я думаю, в цьому році ми все-таки аварійний участок поміняємо. Робітник аварійної бригади отримує на руки від 11 до 15 тисяч гривень, а про зношеність, заплутаність, проблемність водопровідних мереж Мирнограду знають всі. Грошей для того, щоб замінити всі труби один раз і років на 70, не було і немає. Проте Ігор Лапчинський каже, що поступово завжди робили те, що могли, і навіть більше. На час ми міняли до 15 кілометрів в год. Вот. Ну, по крайней мере, вот показал 23-й, мы все-таки добились того, что мы заменили 6,5 километров водопроводных сетей. Вот. В этом году, я думаю, тоже план будет стоять. Ну, мы ставим план там до 4 километров, но я думаю, на этом мы заканчиваться, останавливаться не будем. Будет постоянно замена, постоянно. Матеріали для ремонтів підприємство майже не закуповує, немає грошей. Допомагають Мирноградська військова адміністрація та благодійники. Містяни за воду та водовідведення сплачують вкрай погано. Відсоток проплат становить не більше 42. Водоканал завинив енергетикам під 6 мільйонів гривень. І при тарифі, що існує ще з довоєнних часів, не набирає грошей і собі на зарплату. Несем колоссальные убытки, мы не собираем даже себе на заработную плату, не говоря о ГСМ, материалов, то есть то, что необходимо на сегодняшний день. Вот. Ну, якобы вроде прошли совещания, это тоже благодаря компании и областной военной администрации будет предусмотрена в этом году субвенция. Вот. Но я сам понимаю, чисто они будут идти на заработную плату. Іншими словами, бюджети беруть на себе зобов'язання погашати нестачу коштів підприємству, щоб воно мало змогу виплачувати зарплатню своїм працівникам і не мати боргів перед ними, як це було на початку минулого року. І щоб поліпшити фінансове становище водоканалу, розглядається питання підвищення тарифу на водопостачання. Ми вважали, 68 гривень буде куп води от на сьогоднішній день. При цьому, скоріш за все, тариф на водовідведення залишиться на нинішньому рівні.